СБУ вдарило по нафтопереробному заводу в Росії. Служба безпеки України атакувала трьома безпілотниками ББР морський термінал в Туапсе в Краснодарському краї. Ёптова мать горит. Господи. Пошкоджень зазнала установка первинної обробки нафтопродуктів, а саме вакуумна та атмосферна колони. На момент атаки там знаходилося близько 100 тонн бензину та 200 тонн мазуту. Площа пожежі становила 200 квадратних метрів, а висота полум'я сягала 70 метрів. Одна пожарка, вторая виїжджає. СБУ б'є вглиб Російської Федерації, продовжує атаки на об'єкти, які не тільки мають важливе значення для економіки Росії, але й забезпечують паливом ворожі війська. Далі буде багато сюрпризів, системна робота триває, повідомили джерела в СБУ. Вийшло курити, думаю, що взривається, коротше, ну... Самі ж росіяни заявили, що у ході атаки ніхто не постраждав. Проте, за інформацією російських ЗМІ, з території підприємства було евакуйовано 38 співробітників. Місцева ж влада Туапсинського району взагалі заявила, що сталася звичайна пожежа. Такі новини. Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайк. І пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас. В Росії засудили свого ж терориста. Ігор, як ви себе чуєте? Вопроси не задаємо. Московський міський суд проголосив вирок терористу Ігорю Стрєлкову Гіркіну. Ігоря Гіркіна визнано винним за частиною 2 статті 280 Кримінального кодексу Російської Федерації – публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності. Гіркін публічно закликав користувачів телекомунікаційної мережі «Інтернет» до екстремістської діяльності. Суд засудив Гіркіна до 4 років позбавлення волі із відбуванням покарання в колонії загального режиму. Йдеться в заяві прес-служби судів. Крім того, суд заборонив Гіркіну адміністрування його сайтів у соцмережах терміном на 3 роки. Підставою для цього стали 2 публікації Гіркіна. В першій йшлося про повернення Криму Україні, а в другій – про невиплати російським військовим. Один із цих постів, який саме не повідомляється, визнали екстремістським і за ним висловили обвинувачення. Ігор Гіркін став відомим у 2014 році, коли Росія розпочала війну на Донбасі. Тоді він керував загоном, який розпочав військові дії проти України. Того ж року Стрєлков ненадовго зайняв посаду міністра оборони так званої ДНР. Останнім часом Гіркін постійно критикував військове керівництво Росії. Про міністра оборони я вже сказав. Рідкісне сочетання дурака, вора і мерзавця, тупого, як пробка. Вот у нас на посту министра обороны. Если он хочет меня это спросить, ну ладно, я готов. Я это скажу и на суде, если меня туда притащат. И навіть самого бункерного. Наш верховный некомандующий не собирается побеждать в этой войне от слова совсем. Таким подходом руководства страны к войне, какие бы победы не одержала наша армия, мы эту войну проиграем. Абсолютно непрофессиональный, необучаемые кадры высшей власти Российской Федерации. Шансов на победу у нас нет никаких. У листопаді 2022 року суд у Нідерландах засудив Ігоря Стрєлкова і ще 2 фігурантів справи про катастрофу Боїнга на Донбасі до довічного ув'язнення. Тоді він заявляв, що для нього не залишилося безпечного місця на землі. Адвокат Гіркіна Олександр Молохов вже заявив, що вирок про 4 роки колонії буде негайно оскаржено захистом. Вирок Стрєлкову він розцінює як помсту з боку людей у владі. «Служу вітчизні» – так Стрєлков відреагував на вирок. Ігор Сіолович, понятно вам постановлення? Строк і порядок обжалування понятен? Ну що ж, очікуємо, що Стрєлкова можуть взагалі віддати в Гаагу, а там він може загриміти надовго. Ну що ж, отакі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Український бізнесмен, блогер Андрій Гонковський, відомий як цивільний чоловік, блогерки-мільйониці Тані Принткович, виїхав за кордон на волонтерський захід до Польщі, а опинився на відпочинку на Мальдівах. Нечітке фото з парою блогерів та дітьми з'явилося в мережі і викликало хвилю обурення. Сама Тетяна Принткович поїхала з двома синами на відпочинок раніше. Вона викладала фото з пляжу і не приховувала цього. А от її чоловік, батько другої дитини, вже після їхнього від'їзду вирушив до Варшави на благодійний захід, отримавши дозвіл виїхати за кордон як волонтер. За попередньою інформацією, в Варшаві в Андрія був запланований благодійний з'їзд під назвою «Магія ранку». Історія набрала зовсім іншого забарвлення, коли в соціальній мережі облетіло фото Андрія разом з Тетяною на Мальдівах. Користувачі припускали, що Гонковський прикрився волонтерством, щоб позасмагати на пляжі. Вочевидь, через шалений суспільний тиск Андрій вирішив висловити свою точку зору. Він підтвердив, що на тому самому нечіткому фото з Мальдівів, яке облетіло мережу, насправді він, бо приєднався до своєї родини на відпочинок. У сторіс Гонковський розповів, що він дійсно виїхав за кордон, щоб взяти участь у події, яка передбачала збір коштів на підтримку Збройних сил України. У нас була запланована подія «Магія ранку» для українських підприємців на 11 січня. Подібні події ми вже проводили з організаторами і при цьому закривали збори, купували дрони і так далі. Гонковський наполягає, що вже прибувши до Варшави, він дізнався, що організатори вирішили перенести захід на 12 днів. Але коли я вже прибув у Варшаву, організатори дещо змістили дату на 23 січня. Зараз блогер визнає провину та наполягає, що зрештою зібрав гроші для військових і незабаром відзвітує про закуплене на них. Далі я повернувся у Варшаву, провів подію. Згенерували 450 тисяч гривень за останні декілька тижнів. Вже на них придбано два дрони Mavic 3T і відправлено хлопцям на фронт. А його цивільна дружина виставила переписку, в якій також виправдовує чоловіка. Що думаєте ви з приводу цієї історії і чи не тхне вам від виправдань брехнею та хитрощами? Пишіть в коментарях. В клубі «Ілюжин» на Пхукеті затримали учасників рок-гурту «Бі-2» прямо після виступу. Що ж сталося? Давайте по порядку. У Таїланді Бі-2 мав дати два концерти – 22 та 24 січня. Формально їх затримали за проведення концертів без дозволу на роботу, а по факту – на прохання Кремля. Дипломати Генконсульства РФ у Таїланді попросили владу країни уважно перевірити документи групи, яка відіграла там два концерти. Якщо туристична поліція знайде помилку в документах, усім учасникам групи загрожує депортація. Цікаво те, що раніше в Таїланді вже скасовували концерти інших зірок – коміків Руслана Білого та Максима Галкіна. Рішення тоді було ухвалено теж на прохання російського консула. Як так виходить, що у колективного Газманова проблем немає, а у збірного Галкіна є? Причиною втручання консульства, звичайно ж, антиросійська позиція музикантів, які засудили вторгнення Росії в Україну. Лідер гурту Льова Бі-2, він же Єгор Бортнік, навесні минулого року був визнаний іноагентом у Росії. Він розповідав про підтримку для України та обіцяв фінансувати ЗСУ до кінця війни. У Таїланді є закон, який забороняє обзивати будь-який уряд. Але навряд чи тайська влада дізналася б, хто такі Білий, Бі-2, Галкін і про що вони жартують і співають, якби не їхні друзі з свіжовідкритого консульства в Пхукеті не повідомили. На сторінці консульства інформація про те, що сталося, відсутня. Остання новина – запрошення на псевдовибори президента Росії у Таїланді. З Таїландом у російської влади особливі стосунки. У квітні минулого року королівство утрималося під час голосування щодо резолюції про виключення РФ з Ради ООН з прав людини, а потім і щодо резолюції з критикою псевдореферендумів у так званих квазіреспубліках ДНР, ЛНР, Херсонській та Запорізьких областях. До санкцій проти Росії Таїланд теж не приєднався. Все очевидно, тут добре попрацював Лавров, щоб скасувати зірок, які засуджують Путіна та війну.
Не думаю, що це проблема для зірок-кіно агентів. Вони просто не даватимуть концертів у таких країнах. Але це вкотре показує, що самим росіянам не дають вибору і скасовують усіх довкола, хто не подобається Кремлю. Навіть за межами Росії. Підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, бо ми працюємо для вас. На конкурсі «Міс Японія 2024» перемогла етнічна українка, 26-річна модель Кароліна Шиїно. 2024 Міс Ніппон Гран-прі ва Кароліна сан дес. Яппарі генші но кабе тою моно мо арі. Дівчинці було 5 років, коли її мама вийшла заміж за японця та переїхала з Тернополя на японські острови, в місто Нагорі. Кароліна досконало володіє японською мовою та рік тому отримала японський паспорт. Але через слов'янську зовнішність японці сприйняли її перемогу неоднозначно. Коментарі у її інстаграмі говорять самі за себе. Хтось побачив у цьому політичні мотиви та навіть спробу нав'язати чужі ідеали. Чому б просто не коронувати Зеленського на міс Японія? Маячня, вона навіть не японка, просто паспорт. Але організаторів конкурсу це не засмутило. Вони заявили, що перемога Кароліни – це чудовий шанс переосмислити, що означає бути японкою. Головне – це не зовнішність, а японська сутність, яку етнічна українка чудово продемонструвала 125-мільйонній нації. Про це теж пишуть у коментарях. Я вважаю це чудово, що вона поводиться без грацією та повагою японського народу. Її японська мова досконала, і ви можете відчути, що ця молода леді любить свою країну Японію. А ось і коментар українки. Японія, ми зрозуміли ваш дружній жест. Цікаво, що мати Кароліни теж перемагала в Японії у різних конкурсах краси. До речі, у 2015-му титул «Міс Японія» вибрала Міямото Маміко, яка народилася у родині японки та афроамериканця. Отже, краса має багато облич, але якщо вона справжня, вона завжди перемагає. Тримаємо вас у курсі подій. Укрзалізниця стає на охорону країни. Вона вирішила створити свій підрозділ. Чим він буде займатися? Зараз розкажу. Люди, які заступлять на роботу за допомогою дронів, будуть моніторити та охороняти залізничну інфраструктуру. Цікаво те, що робота знайдеться для військових, ветеранів-залізничників, які отримали поранення та повернулися з фронту. Дуже класна ініціатива, бо вона допоможе забезпечити охорону залізничних об'єктів, а також надати можливість ветеранам застосувати свій військовий досвід і навички в цивільній роботі. Їхній військовий досвід допомагатиме в боротьбі з крадіжками, виведе інспекцію інфраструктури на якісно новий рівень, що не може не радувати. Наразі «Укрзалізниця» підписала меморандум із Центром підготовки операторів БПЛА «Крук». Навчання проводитиметься за допомогою онлайн-платформи для ветеранів, яку створює «Крук» разом із фондом «Відродження». Я подивилася, як буде проходити перекваліфікація ветеранів. Інструктори центру навчатимуть пілотування коптерів, надаватимуть базові знання з інженерної підготовки, у тому числі щодо складання та обслуговування дронів. Першим кроком буде створення тестового підрозділу. На його основі планується створити мережу, яка допоможе забезпечити ефективність роботи залізниці в майбутньому. Уважний рік дрони принесли Україні певний успіх на морі і на суші. Безпілотники допомогли розчистити судноплавний канал для експорту зерна, важливого товару для економіки України. І вони підштовхнули російські ракетоносці до запуску далі від українських берегів, даючи більше попереджень про удари силам ППО. Використання морських безпілотників підкреслює шлях вперед для України в боротьбі з Росією. Неодноразово ГУР змогли провести з їх допомогою блискучі операції. А дрони зі штучним інтелектом мають величезний вплив на успіх ЗСУ на полі бою. Наразі десятки тисяч людей проходять навчання з дронів у цій війні. Україна, продемонструвавши, що її оборонно-промисловий сектор, навіть попри тиск з боку російських повітряних ударів, все ще може виробляти кілька типів безпілотників великої дальності, здатних завдавати ударів у глибину російської території. Дрони – це майбутнє.
Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, бо ми працюємо для вас. Російська армія продовжує активні бойові дії по всій лінії фронту. Особливо важка ситуація довкола Авдіївки, де ворог влаштовує підступні засідки. Так, ворог опублікував в телеграм-каналі, що зумів зайти в тил українських позицій на півдні Авдіївки біля курортного комплексу «Царська охота» через підземну трубу. Звуки робіт з випилювання проходів у трубі маскувалися під активним артилерійським і мінометним обстрілом. Для цього було задіяно 150 солдатів Російської Федерації, які подолали близько 2 кілометрів по трубі. Вдалося їм це з третьої спроби. До цього їхня піхота стикалася із затопленнями та нестачею повітря. Станом на сьогодні загарбників вибили з тих позицій, пише військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Водночас в силах оборони України командири окремих підрозділів змушують бійців воювати не за своїми спеціальностями. Через це вони гинуть. Історію двох бійців-операторів БПЛА розповів журналіст Юрій Бутусов. За його словами, два професійні оператори дронів із 74-го розвідувального батальйону кинули на штурм з автоматами як піхоту, і вони загинули у бою. Крім того, Бутусов наголосив на тому, що керівництво Збройних сил України нарешті має звернути увагу на бездіяльність у цьому питанні та видати наказ про заборону проведення штурмових дій без супроводу дронами та використовувати операторів дронів для будь-яких інших завдань. Головнокомандувач Валерій Залужний лаконічно дав зрозуміти, що взяв проблему до відома. Також питання використання особового складу ЗСУ не за призначенням підняв у своєму телеграм-каналі активіст Сергій Стерненко. За його словами, він має підтвердження історії про двох операторів БПЛА, про яких писав Бутусов. На його думку, подібні ситуації викривають давно наявну системну проблему у війську. У той час на фронті росіяни почали використовувати гранати з отруйними речовинами. Про це заявив представник Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки капітан Андрій Рудик. Так, в грудні 2023 року зафіксували 81 випадок використання російських гранат з отруйними речовинами. Ця граната містить хлорацетофенон – речовина задушливої дії, що заборонена Женевським протоколом про застосування на війні задушливих, отруйних або інших подібних газів. Так, у Центрі досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки припускають, що у разі потрапляння такого боєприпасу в приміщення або бліндаж достатньо 5 хвилин, аби вбити там людей. Встановлено, що зразок гранати виготовлений у 2023 році на заводі, який працює ще з часів Радянського Союзу.